Для багатьох пересічних громадян сьогодні звичайна п'ятниця. Но ми – вчителі й учні, студенти та викладачі, вчені філологи, журналісти й письменники – цей день дуже любимо й цінуємо. Тому що відтепер, саме 27 жовтня, в нашій країні святкується День української писемності та мови. Він пов'язаний з Днем вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, першого вітчизняного літератора, для якого мова була не тільки засобом спілкування, а й витонченим інструментом митця та вченого. Кожного року в цей день українці пишуть радіодиктант національної єдності. В нашому ліцеї 23 кадетський корпус імені Володимира Великого за багаторічною традицією написання диктанту перетворювалося на справжнє свято. Писали його не тільки кадети і шляхетні панянки, а й педагоги та адміністрація ліцею. Найкраще в минулому році написала диктант педагог з хореографії Марина Валеріївна Клименко. Ми поцікавились, чому, на її думку, так важливо знати українську. Це важливо, тому що вона має бігти по нашим венах і бути в нашому хромосомному коді. Я знаю українську добре, хоча іноді викладала заняття російською раніше. Ось я школу закінчила на золоту медаль, мені було цього року просто цікаво перевірити свої знання, бо для мене це стало архіважливо. Тож я намагаюся дівчатам і хлопцям добрими такими... якби спонуканнями доводити їм, що українська мова може бути в усіх сферах нашого життя, і воно дуже-дуже-дуже гарно лунає, і ось можна навіть себе перевіряти і насолоду якусь отримувати від цього. Сьогодні це свято збіглося з канікулами, але ми обов'язково напишемо диктант вдома, в сімейному колі, адже українська мова – це частина нашої душі. Напередодні Дня української писемності та мови члени студії журналістика нашого ліцею відвідали Київський університет імені Бориса Гринченка. Шляхетних панянок гостинно зустріла заступник декана факультету журналістики пані Тетяна Поліщук, яка рада розповіла гостям про особливості освітнього процесу. Знайомство з навчально-виробничою майстернею журналістики А-студія провів студент першого курсу магістратури з журналістики Влад Нестеров. Він розповів про особливості роботи тележурналіста, показав студію та представив проекти А-студії. Наступною локацією стала бібліотека університету Гринченка, де юні журналістки побачили діючі виставки та дізналися про роль Гринченка в житті кожного студента. Майстер-клас з радіожурналістики провів керівник лабораторії радіомовлення Костянтин Бакаєвич, який надав дівчатам можливість відчути себе справжніми радіоведучими в професійній студії. На завершення такої плідної екскурсії гості завітали на фестиваль першокурсників факультету журналістики «Ось ми які» і отримали море задоволення від креатива та драйву. А за тиждень до Дня української писемності та мови юні журналістки вийшли, як кажуть на професійному жаргоні, в поле, щоб зробити інтерв'ю з киянами. У липні цього року президент України підписав указ про перенесення Дня української писемності та мови з 9 листопада по 27 жовтня. Ми запитали у киян, що вони думають на цю тему. Доброго дня! Ми можемо вас запитати декілька питань. Добрий день, можна, звісно. Представтесь, будь ласка. Мене Володимир звати. Чи знаєте ви, яке ми будемо свято відзначати 27 жовтня наприкінці наступного тижня? Не знаю, цікаво. Це день української мови та писемності. Зрозуміло, так, точно. Ви зазвичай в цей день пишуть радіонаціональний диктант. Ви приймали колись в цьому участь? Як навчався, був у вашому віці і трохи старшим, то так. Плануєте ви в цьому році приймати? Думаю, можна спробувати перевірити свої знання. Ви спілкуєтесь вдома з родиною українською мовою? Виключно. Україномовно. Я з Львівщини. Яку ви літературу зазвичай читаєте? З останнього це була Ліна Костенко і зараз пригадував, переглядав Кобзар. Які книги вам більше подобаються, аудіо чи паперові? Все-таки за, можливо, старих поглядів, але за паперові. Це зовсім інше бачення, це відчуття самої книги, її запах, тому всім рекомендую все-таки користуватися старим прикладом літературою старого зразка, це за папір.
Як ви гадаєте, що треба робити для того, щоб наша українська мова зростала і щоб вона не була не тільки в Україні, а у світі? Потрібно себе ідентифікувати за кордоном, по-перше, як українець, спілкуватися більше українською мовою, все-таки підтверджувати своє походження, пам'ятати завжди, хто ти, свою історію. Чим більше ми будемо спілкуватися українською мовою, не тільки в Україні, знаходячись, а й за кордоном, думаю, ми зможемо себе ідентифікувати і поширити мову не лише в Україні, а й у всьому світі. Дякую вам за відповідь. Гарного вам дня. Вам також дякую. Гарного дня. Добрий день, можете, будь ласка, відповісти на декілька наших питань? Так, так. Представтесь, будь ласка. Андрій. Даріна. Чи знаєте ви, яке свято відзначається 27 жовтня? На жаль, забув. Може, і знав, але забув. Ти знаєш? Ні. Це День української мови та писемності. Чому це свято важливе для українців і навіщо ми його святкуємо? Ну, кожне свято треба відзначати. Ми повинні розуміти, що ми розмовляємо на українській мові людям, щоб люди не забували, що ми українці, і ми повинні, ну, все українське, ну, повинні поважати все, що зв'язано з Україною і українськими традиціями. Підскажіть, яку з останніх літературних творів ви читали? Ой, я ще читав, мабуть, ще в школі. Зараз люди, і я в тому числі, всі, як сказати, на жаль, всі в телефонах дуже багато часу проводять, і це не є будь добре. Треба, я коли хотів книжку взяти, прочитати, але телефони якось вони все затьмарюють. Руки і голова лізе до телефону. Що треба, щоб українську мову знали всі за кордонами і щоб поширювали її? Ну, я би так сказав, що українська мова – це все добре. Якби це все добре, патріотизм, мова і таке подібне. Да? То, що але є треба, щоб, як сказати, щоб не забували, ви кажете, треба трошечки, щоб і якось якимись діями, якимись, наприклад, щоб ми розвивали теж якихось теж і поетів, і науку, і культуру, і спорт, щоб не тільки словами, а, як то кажуть, і ділом, щоб Україну знали у всьому світі завдяки хорошим або видатним якимсь, наприклад, визначним людям. Бо якби воно так виходить, що, як сказати, запам'ятовують, ну, як казав хтось казав з великих спортсменів, казав, запам'ятовують кращих. Ну, і воно як і в спорті, як і в, щоб тебе запам'ятали, так як і Україну, щоб вона була її мову. Треба, щоб ми багато собі розвивали. Ну і перш за все, це треба розвивати людяність, нормальні відносини, бо без цього не буде і нічого не буде. Якщо не буде нормальних відносин між нами людьми, то не буде і нічого. Представтесь, будь ласка. Мене звати Анастасія. Чи знаєте, яке буде свято на наступному тижні в п'ятницю? Ми тижні 15, це у нас яке число? 27 жовтня. 27 жовтня і не знаю. Буде День української мови та писемності. Дякую, гарне свято. Чому це свято важливе для українців? Бо це є ДНК нашої країни, тому це дуже важливе свято. Ви знаєте, що в цей день пишуть радіодиктанти національної єдності. Ви колись писали такі диктанти? Писала. Які враження? Мабуть, вона також буде цей диктант писати, то я в неї спитаю. А я так погано пам'ятаю, але було цікаво наче. А в цьому році ви хочете написати? Я диктант? Так. Да. Ну, можна спробувати, якщо буде час. Який ваш улюблений письменник чи поет? Український. Український письменник чи поет? Письменник чи поет? Чесно кажучи, серед поетів
Тільки Костенко пам'ятає Ліну Костенко. А серед письменників останнього часу українських, чесно кажучи, давно почитала. Якщо згадати, пам'ятаю Анчія Левицького, добре. Пам'ятаю Франка. А серед... Ви питали за сучасних, так? Так. Ну, не тільки, можна і серед. Ну, то те, що пам'ятаю, чесно кажучи, більше не пам'ятаю. Чи спілкуєтесь відомо на українській мові з родиною? Спілкуємося десь 70-30%. Як ви ставитесь до аудіокниг? Ви вважаєте, що вони можуть замінити паперові книги? Мені здається, що вони замінять, але не на 100%. Точно. Яка ваша улюблена українська приказка або народна мудрість? Доки сонце сіде, роса очі виїсть. Що треба робити для популяризації української мови не тільки в Україні, а в світі? Дуже м'який, стабільний підхід. Щоб це було не нав'язливо, але так дуже розумно і постійно. Дякую за відповідь. Дякую вам. Добрий день, можете відповісти нам на декілька питань? Добрий день, так. Представтесь, будь ласка. Мене звати Альона. Чи знаєте ви, який день відсвятковується в наступну п'ятницю, 27 жовтня? Ні. Це день української писемності та мови. Чому це свято важливе для українців? Тому що це показує, наскільки ми вміємо висловлювати свої думки, розказує про наш народ іншим народам. Чи знаєте ви, що в цей день пишуть радіодиктант? Ні. Чи писали ви колись такий диктант? Ні, не згадую такого. А в цьому році хочете написати? Можу спробувати. Ви спілкуєтесь в родині, в сім'ї українською мовою? Так. Який ваш улюблений поет або письменник? Український? Нехай буде Тарас Григорович Шевченко. А яку ви знаєте, або яка ваша улюблена приказка, або народна мудрість? Я не згадаю зараз. Що треба зробити, щоб наша мова розвивалась по всьому світі? Розповідати про неї, робити цікаві проекти нашою мовою, творчі, не тільки творчі. Дякую за відповідь. І вам дякую. Добрий день. Добрий день. Чи можете ви відповісти на кілька наших запитань? Ну, я смотря які. Чи знаєте ви, яке свято буде у п'ятницю 27 жовтня? Ой, ні, не знаю. Буде День української мови та писемності. А хто ваша улюблена авторка або автор української літератури? Ой, я ніколи не задумувалась над цим, навіть не знаю. Я не знаю. Як це свято важливе для українців, на вашу думку? Ну, я думаю, що воно важливе, тому що треба переходити на українську мову. Ви розумієте? Вот. Ну і з цим зв'язано з українською мовою. Тому що всі звикли до російської, а я вже після, як війна почалася, так я її не люблю вже українську. Mm-hmm. Я вже перейшла на українську, тобто російську не люблю, а перейшла на українську. Вот. Чи спілкуєтеся ви у побуті українською мовою? Якщо ні, то чому? Зараз я спілкуюся українською мовою. Я взагалі українка, я українка, коротше. А спілкувалася на російській до війни. А зараз я перейшла на українську мову. І спілкуюся тільки з тими друзями, які розмовляють по-українськи. Що потрібно робити, щоб популяризувати українську мову не тільки в Україні, а й у всьому світі? Я навіть не знаю. Треба дітей з маличку вчити вже української мови. Уже зараз.
уже в прошлому році треба було по-українськи розмовляти. От. А ті, що спілкуються діти там на російську, їм тяжко переходити на українську. От. Так що треба приучати всіх. Добрий день. Добрий день. Представтесь, будь ласка. Вікторія. Чи знаєте ви, яке буде свято 27 жовтня у п'ятницю? 27 жовтня? Ні. Буде день української мови та писемності. Чи слідкуєте ви за якимись блогерами або письменниками, які розмовляють українською і українцями? Ні, ні, ні. За актерами. За акторами. Чи розмовляєте ви, якою мовою ви розмовляєте у побуті? Коли як? Можу і російською, можу і українською. Ну, зазвичай українською мовою. Як ви думаєте, що треба робити, щоб більше людей в Україні розмовляли українською мовою? Розмовляти з ними, щоб їм теж захотілося з нами розмовляти українською мовою. І тоді вони почнуть розмовляти. Тобто, зазвичай, наприклад, якщо вести якісь сторінки в Фейсбуці чи там в Інстаграмі, то на українській. І поступово, я так вважаю, люди будуть підключатися. А чи читаєте ви, на якій мові ви читаєте книжки? На українській. І навіть зараз спробую писати книгу свою на українській мові. А про що буде ця книга? Ну, це більше роман. Роман між хлопцем і дівчиною. А як ви, як ви хочете назвати цю книжку? Мій секрет залишиться з тобою. Дуже цікаво. А чи ви будете ви її на друк відпускати? Ну, це я ще думаю про це. Можливо, знаю, що є конкурси для початкових письменників. Можливо, на конкурс її відправлю. Є ще додатки, де можна теж поділитися своєю книгою. Угу. Так що поки що я так не сильно так планую його розширювати цю казку. Угу. Який ваш улюблений, можливо, у вас є улюблений письменник? Є, але він не український, це, можливо, відомо Пауло Коельо. От його я люблю читати. Я його книг багато читаю. Ну, є і на українській вже випускають, але зазвичай випускали на російській. Угу. Ну, до цього, що стає зараз в Україні, то зараз на українській його випускають. А що ви більше, що вам більше подобається, читати чи слухати книжки? Читати. Читати більше подобається. Слухати воно якось відлікається потім на свої мислі і потім не помічаєш, що там тільки що сказали. Дякую вам за те, що погодилися. І вам дякую. Це цікава бесіда. Представтесь. Мене звати Даша. Я Соня. Чи знаєте, яке свято ми будемо святкувати 27 жовтня? Ні. Хеллоуін, напевно. Не знаю. Це день української мови та писемності. Клас. Добре. Ви писали колись диктант національної єдності? Показати? Є, звісно, писала. І не один раз. Які враження залишились після диктанту? Болить рука, болить голова, нічого не пам'ятаю. І що ще? Було досить цікаво. Не завжди. Я не знаю, що сказати. Ну, мене після диктанту все время болить голова. І я забуваю, що ми писали на диктанті, то все, що я можу сказати. Чи плануєте в цьому році писати? Да. Думаю, да. Може, у вас є улюблений письменник? Тарас Григорович. Не пам'ятаю, чесно. Нема такого. Ви слухаєте аудіокнижки? Ні. А паперові читаєте? Ну, да. Буває. Колись. Зимою, коли скучно, холодно, вітер сильний. Нема з ким гуляти, от сядеш, почитаєш. Весело якось, не скучно. Так доволі цікаво, коли сидиш, читаєш, ніхто не чіпає. Які книжки читаєте? Давньогрецькі. Багато є.
А взагалі скажу по секрету, любовний роман. Такий класний роман. Любовний. Такий драму люблю. А ви ще любите? Теж романи і, можна сказати, якісь приключення, щось такого. Чи спілкуєтесь ви в родині українською мовою? Я так, дехто ні. Я ні. Ну, той, хто ні, може дати по шиї, без розговорить. Не може терпіти російську зовсім. Зовсім, фу. Ну, я старалась перейти на український, как-то говорить на нём. Ну, у меня так ужасно получается, что слов даже нет. Ну, я не знаю, я вот начинаю говорить, у меня заплетается как-то язык, и слова как-то не так выходят, как надо. Не знаю. А як ви з подругою спілкуєтеся? Ну, я на українській, вона на російській. Ну, я иногда буває с ужиком говорю, так, когда получается. Да, то таке. Як ви думаєте, що треба зробити, щоб популяризувати українську мову? Для російськомовних треба почати вчити український, українську читати на українську, да. Старатися. Треба говорити. Читати більше книжок, більше, да. Ходити в бібліотеку і все. Це ти говориш. Да. Треба читати якось, якісь робити на українській мові. Треба спілкуватися українською, навіщо російською. Доброго дня, можна задати вам декілька запитань? Доброго дня, що вас цікавить? Представтесь, будь ласка. Пані Ольга. Чи знаєте, який день ми відзначаємо 27 жовтня у п'ятницю? Ні, не знаю. Ми відзначаємо день української мови та писемності. А, згадала. Раніше диктант писали. Який диктант ви писали? Ні, це давно дуже було, що я писала диктант. Але раніше ми, навіть в інституті, коли вчилися, ми на останніх курсах обов'язково повинні були писати диктант. Чи збираєтесь ви в цьому році писати радіодиктант? Ні, не буду писати. У мене, по-перше, радіо немає. І я тільки на телефоні, я вже погано бачу, ні. Але знайду тексти і потім попробую передивитися і сама вже пізніше щось трохи написати. Я взагалі слідкую, що зараз правопис змінився багато, по Авраменку слідкую і ще деякі, ну, по інтернету. Чи є у вас улюблений автор якихось творів? Ну, український ви маєте на увазі? Так. Зараз подумаю, якщо... Ну, останні зараз ще поки не читала, але взяла Володимира Лиса книжку. Ще не встигла прочитати. Думаю, що буде цікаво. Кокотюху раніше колись читала. Його трохи так... Ще Куркова, ще деяких таких... Але не дуже багато. А раніше, ну, тих, що дореволюційних, де Кобилянську читала, може. Вона мені більш подобалася. З цих такі Франка читала. Чи є у вас улюблений тир? Ну, якщо сказати, то це Ремарка. Три товариші Ремарка. Я з бібліотеки беру. Я купити за пенсію не можу книжки. Вони дуже дорого для мене. А те, що я беру в бібліотеки, поки немає. Там зараз переклад на українську мову, ну, з цих відомих більше, це оці дитячі Купера, такі книжки ще. А так, ну, щоб ось таких, ні, немає. Зараз появилось у бібліотеці досить багато українських книжок. Я ще не встигаю їх всіх читати. Ну, і Зобушка читала, і ще кое-кого. Ну, так, але беруть книжки українською мовою в бібліотеки, ну, і я беру. Але читаю і на російській, і на українській. І ще й то, і то. Чи слухали ви колись аудіокнижки? Слухала. Чи подобаються вам аудіокнижки? Подобаються, але паперова книжка мені більше подобається. Там ти якби, ну,
разом із героями. Ну, ми звикли, по-перше, виросли на паперових книжках, це раз. А по-друге, ще, ну, якось воно мені ближче. Хоча аудіокниги, якщо гарна, теж слухаю. Але зараз я не можу багато їх слухати. Чому? Тому що, ну, це багато інтернету забираю, я не можу дозволити собі. Так що я вибираю, ну, намагаюсь вибрати, якщо є можливість, це короткі оповідання аудіо. Чи вживаєте ви українську мову у побуті? Вживаю. Зараз намагаюсь повністю перейти на українську мову. Іноді буває, що, ну, допускаються, цей суржик наш, але намагаюсь розмовляти більше українською. Що потрібно для того, щоб українська мова стала більш розвиненою та щоб більшість людей розмовляла на ній? По-перше, це треба кожній людині самій підійти до того, що ця мова тобі, вона потрібна, головна. Це по-перше. По-друге, зараз дуже добре і в магазинах, і скрізь розмовляють українською. По-третє, я вже помічаю, що більш-менше діти, це садочок і молодші класи, вони розмовляють українською. А ось діти старші і більш доросліші, ти більш російською. Але якщо в школі або там, де потрібно, то вони одразу переходять на українську мову. Ну, популяризувати яким чином? По-перше, у нас вже воно є, і всі вивіски, всі тексти, все це йде українською. Так що автоматично людина відповідає українською. А ось над цим треба працювати. Мені здається, більшість зараз це брати, охоплювати дітей, ось, ну, може, десь уже з п'ятого класу і особливо старшокласники. Але ось люди старшого покоління, вони не перейдуть. І автоматично переходиш на російську, якщо з ними розмовляєш. Ну, це так. Це треба прийняти і не вважати, що це щось погане чи ще щось. Як людина звикла, так, а особливо вже в віці, дуже рідко хто перебудовується. Ну, а ось з молодшими так. Це потрібно, і, ну, їх потрібно готувати. Доброго дня, представтесь, будь ласка. Доброго дня, Марія мене звуть. Марія, ви знаєте, що буде відбуватися в Україні 27 жовтня 2023 року? Ні, не знаю. Буде свято в Україні, День пісемності та мови. Ні, не знала. В цей день проводять диктант традиційний. Ви колись проводили? Ні, члени моєї сім'ї приймали участь, а я сама ні. А члени вашої сім'ї – це хто іменно? Ну, мама моя, наприклад. Вона вже, ну, пенсійного віку, але їй було цікаво, і тому вона писала цей диктант. Ви будете в цьому році приймати диктант цей? Ви знаєте, я вже всі правила забула, тому це дуже важко зараз для мене буде. Ну, попрактуватися там. Та, я зараз пишу на комп'ютері, він виправляє всі мої помилки, і мені цього досить. У вас є улюблений літературний письменник чи поет? Ой, це так легко не відповісти. Швидко. Ну, якщо саме українські цікавлять. Ну, мені дуже подобався, як же ж він називався, Додж Бату, який писав. Він зараз живе в Америці, але він писав українською мовою, але нещодавно там з ним був трохи скандал, і його вже якось забрали з простору нашого інформаційного. То я тепер не знаю, хто замість нього сказати. Але мені дуже подобався він. Ви знаєте Тараса Шевченка там? Ну, знаю, але я в школі ж вчилась. Ну, просто я більш зараз сучасних читаю. Шевченка мені в школі вистачило. Ми ж там докладно його вивчали. Чи можуть аудіокниги змінити на паперові?
Ну, я думаю, що можуть. Якщо ви побачили, коли ви до мене підійшли, то я в навушниках якраз слухала аудіокнигу. Ну, наприклад, зараз ми весь час біля комп'ютера, і очі дуже втомлюються, тому важко ще після цього читати. А слухати якраз нормально. От я зараз іду і слухаю, і час не втрачаю, і слухаю щось цікаве. Що ви слухали, якщо не секрет? Ну, пригоди Шерлока Холмса. Ого, напевно, цікаво. А ви що, не читали? Ні. Дуже жаль. Ви общаєтесь з родичами чи знайомими українською мовою? Ну, з родичами ми общаємося російською мовою, бо ми російськомовні. Я так розумію, що у нас в країні якраз вільно можна будь-якою мовою спілкуватися, бо у нас вільна країна, а з знайомими я по роботі я спілкуюся українською мовою. А чи потрібно, чи обов'язково общатися українською мовою? Ну, я вважаю, що у просторі десь такому спільноті треба спілкуватися українською мовою, на роботі треба спілкуватися українською мовою, а в побуті треба спілкуватися тою мовою, яка тобі комфортніша і до якої ти звик. І, в принципі, у нас є таке поняття, як мова нацменшин, яка теж має розвиватися. І, в принципі, чим більше ти мов знаєш і чим більше мовами ти спілкуєшся, тим ти, ну, більш культурно багатий, тому я не бачу проблеми в тому, що можна спілкуватися будь-якою мовою вдома. Головне – знати мову, і популяризує її взагалі ця ситуація. У нас у всіх зараз такий патріотизм, що він популяризує мову автоматично в нас у всіх. Тому мені здається, що до цього досить, і дуже багато людей самі перейшли на українську мову. І додатково, мабуть, нічого не потрібно, тільки перемога, і тоді буде все добре.